Привіт усім. Сьогодні хотів би показати вам те, що я прикупив собі. Готуюся до зими і вирішив все ж таки освоїти ловлю на балансір і також на мармишку. Але все по порядку. Ну, почнемо, зокрема, з вудочки на мармишку. Зокрема, ось таку я придбав. Дехто називає її балалайка, я її вже зробив оснастку. Зокрема, мармишку поставив вольфрамову, ось така. Ну, я ще не пробував, бо льоду немає, але стане тільки лід, зразу будемо. Поставив я зимню леску 008 і будемо пробувати. У мене є вага, зараз попробуємо, яка ж вага цієї водочки. Так, ложимо. Ну, і тобто бачив, що вся оснастка, зокрема, важить із мармишкою 24 грами. Тобто це комфортно, тобто це не важко, і можна деякий довгий час сидіти і займатися ловлю на мармишку. Ось так. Також купив на балансір ось таку удочку, це Lucky John Travel називається. Ось тут у нас є, якщо камера сфокусується, зокрема, досить комфортно. Це ось так вона виглядає, зокрема, зараз спробуємо, скільки її вага. 31 грам, зокрема. Далі я також придбав собі катушку до неї. Ось така катушка. Бачимо, досить теж така комфортно буде. Ось так виглядає разом катушка зі вудочкою. 115 грам важить. До речі, забув сказати, що довжина вудочки 50 сантиметрів. Тобто це є середній. Є 45, є 50, є 60 в основному, які найбільш популярніші. Також до цієї вудочки я придбав собі флюр. Ось санлайовський флюр взяв. Взяв 31, намотаю. Ну і також взяв собі різних балансірів. Зокрема, взяв ось таку рапалу взяв. Це п'ятерка у нас. Колір, кому цікаво. Камера погано фокусує. ПРТ, тобто 9 грам. Далі взяв ось таку троєчку на окуня взяв. Колір пешка це. Також взяв ось такого балансіра, це капля, український виробник, це теж п'ятерка, бачимо, 10 грам показує. Також взяв для окуня, це у нас троєчка, бачимо, такий 6-грамовий. Далі також взяв ще одного, теж троєчка, ось така розцвітка він, це теж 7 грам показує. І взяв одну блюсінку, тобто ось така для судачка. Ну, це мої снасті, які я буду пробувати, буду знімати, показувати вам. Кому цікаво, ставте лайки, кому не подобається, теж пишіть, будемо щось міняти. А так, підписуйтесь на канал. Всім удачі, пока!